11 березня відбулося спільне засідання громадської ради та ради старійшин міста Прилуки. Першим розглядалося колективне звернення перевізників міста стосовно пільгового перевезення пасажирів. На сьогоднішній день 20 існуючих в місті маршрутів обслуговують 34 автобуси 13 перевізників. Безкоштовно транспортом користуються представники 21 пільгової категорії населення. Перевізники нарікають занадто активно, від чого маршрути стають збитковими. Наводили приклад Чернігова, де правом безкоштовного проїзду користуються лише 10 категорій пільговиків. Свого часу перевізникам пішли на зустріч, і безкоштовний проїзд був дозволений лише з 9 години ранку, після закінчення так званої години пік. Після обговорення пропозиції перевізників перевозити пільговиків лише до 16 години, більшістю голосів було надано відмову. Так само не скоротили і кількість пільгових категорій. Тобто все залишається, як і було до сьогодні. Стосовно повернення державою коштів за проїзд пільговиків – сумна історія. На даний час держава заборгувала за листопад-лютий. Далі радник міського голови Володимир Папазов надав інформацію з двох питань. По-перше, зараз в стадії розробки та внесення пропозицій знаходиться статут міста. По-друге, не поспішаємо з рішенням Прилуцького міськрайонного суду. Нагадаємо, 20 лютого за позовом Ольги Костюк суд визнав незаконним і скасував рішення виконкому від 19 жовтня минулого року про присвоєння звання почесних громадян Миколі Рудьковському, Володимиру Хоменку та Анатолію Мирошниченку. Виходячи з того, що на погляд виконкому є, скажімо так, в юридичному обґрунтуванні цього рішення певні нюанси, певні неузгодженості, подана апеляційна скарга до Київського адміністративного суду. Положення про присвоєння звання почесного громадянина міста Прилуки та власне статут міста таки не узгоджуються між собою. Для прикладу, у статуті читаємо таке: особам, які мають визначні заслуги перед територіальною громадою міста та внесли суттєвий вклад в соціально-економічний та культурний розвиток міста, за рішенням міської ради може бути присвоєно звання почесний громадянин міста Прилуки. Підстави та порядок присвоєння звання почесного громадянина міста, його статус визначається положенням про почесного громадянина міста, яке затверджується рішенням міської ради. А от в положенні інше. Присвоєння звання почесний громадянин міста Прилуки здійснюється виконкомом міської ради за поданням спеціальної комісії. Виходить так, що вроді би є такі нюанси, що рішення виконкому про присвоєння почесних громадян не були вроді би як нелегітимні. Можна так теж думати. Щоб узгодити документи, треба змінити або статут, або положення. В Прилуках вирішили зробити новий статут міста. Позивачка до суду Ольга Костюк переконана в наступному. Наш статут – це маленька конституція нашого міста. А ви знову хочете забрати у міста статут, ви хочете переписати цю статтю, щоб отримати повне право безконтрольно робити те, що ви хочете. В тому числі і надавати незаслуженим почесним громадянам.